Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього. Станом на 20 грудня, на середу, триває наступ окупантів біля Новомихайлівки. Це поруч із Мар'їнкою. Там, на жаль, є просування ворога. Дуже небезпечна ділянка і може змінити перебіг бойових дій там взагалі усю ситуацію на півдні Донеччини. Тим часом біля Авдіївки просування ворога зупинено і третя хвиля навали росіян не дала там того результату, на який розраховували Путін і Шойгу. Шойгу тим часом вчора звітував перед Путіним про стан російської армії, назвав її найбільш боєздатною в світі і ще поназивав дуже багато інформації, яка має мало зв'язку із реальністю. Трохи її розберемо сьогодні під час огляду. Ну, крім того, відбулися обстріли Харкова і Херсона, і в Херсоні, на жаль, є поранені діти. Ну, а президент Зеленський вчора мав теж прес-конференцію, велику підсумкову прес-конференцію за рік. І там говорив і про мобілізацію, і про стосунки з Залужним. Якісь основні акценти спробуємо не оминути сьогодні під час нашого огляду. На початку нашого огляду я також дякую вам за перегляди, за те, що стежите ви щодня за нашими оглядами, пишете коментарі, лайки ставите і закликаю сьогодні теж продовжувати у тому ж дусі. Ну, а також підписатися на наш канал, це зараз особливо важливо, бо YouTube змінив знову вкотре підхід до алгоритмів і підписникам от якраз пропонують ті відео із каналів, на які от є ця підписка і є постійно, так би мовити, увага до того каналу. Тому, будь ласка, підпишіться, аби не проминути, не оминути наших наступних оглядів. Рухаємось до карти бойових дій. Тож, глянемо на ситуацію біля Куп'янська швиденько. Тут в нас, на щастя, вдається відбивати в серію ворожих атак. Це не поодинокі атаки з цілими серіями біля Синьківки. Ми доволі багато і цього тижня, і минулого цьому напрямку, цій ділянці фронту приділили, тому до аналітики сьогодні якоїсь вдаватися не будемо. Мова йде про те, що ворог продовжує тиснути на Синьківку, оскільки це найкоротший шлях до Куп'янська і, напевно, єдино можливий, поки що не форсували росіяни Сіверський Донець, не перейшли от на західну його сторону, ну і там все одно труднощів буде дуже багато в окупантів. Тож Синьківка – це ключ до Куп'янська, що називається, і тут тримають браму зачиненою наші військові. Поруч, як ми знаємо, є ще одна ділянка фронту на цьому напрямку важлива. Це поруч із Ягідним. Нам тут інформація про звільнені землі вискочила, але мова йде про Першотравневе, про Ягідне і Іванівку, ось цю ділянку фронту, де от ворог теж намагається атакувати із двох напрямків, від Першотравневого, від Ягідного, зокрема. Просування теж тут ворожого не було. Тим часом, якщо ми ще про Харківщину два слова скажемо, то варто згадати саме про місто Харків, яке обстрілювали ракетами С-300 цієї ночі окупанти. Били по Салтівці, по тому району, який найбільше страждав від обстрілів. Якраз він ближче до Росії. Мається на увазі це північ, північний схід. І туди влучили двома ракетами С-300 вночі по території транспортного підприємства. Бачимо наслідки цих прильотів, якраз характерні для ракет С-300 величезні кратери, заглиблення в землі і пошкодження автобуса вибуховою хвилею, уламками тощо. Бачимо, закидали їх з землею. З того кратера настільки сильною була вибухова хвиля, і що землю от просто вирвало, підняло і закидало нею автобуси. Автобуси ці тривалий час були неробочими абсолютно, тобто і взагалі це транспортне депо, підприємство не працювало вже, напевно, від початку вторгнення повномасштабного російського. Люди, які там живуть у тому районі, відзначали потужність вибухів і так само підкреслювали, що жодних там воєнних цілей немає. Це депо, це підприємство не працююче, це абсолютно цивільний об'єкт. І от просто довелося читати коментарі безпосередньо мешканців
мешканців цього району, підтверджених абсолютно людей. І тут сумніву немає, що росіяни просто били, аби покошмарити харків'ян без якоїсь конкретної цілі. Тобто витратили кілька ракет для такої терористично-психологічної атаки, де не було і близько абсолютно ніякого інтересу щось знищувати, мається на увазі військового призначення чи воєнного призначення. Тим часом ми перенеслися саме на Лиманський напрямок. Про Харків скажу лише, що там обійшлось без постраждалих людей, що дуже важливо. А що стосується бойових дій в районі якраз Кремінної і Лиману, то тут теж подібні процеси відбуваються, що і у минулі дні. Це спроби росіян атакувати в районі Ямполівки, Тернів у бік ріки Жеребець в західному напрямку і в південному напрямку тиснути в Серебрянському лісництві на позиції українських оборонців цього району, аби приблизитися, вийти на рубежі річки Сіверський Донець. Отже, Жеребець, Сіверський Донець, дві річки, одна тече з півночі на південь, інша з заходу на схід. Вони тут сходяться, і в цьому трикутнику, плацдармі росіяни прагнуть здобути якихось успіхів, тактичних просувань тощо, і не вдається їм цього зробити. Поруч у нас є Сіверський напрямок, район північніше Солидара і Бахмута, і тут так само по такій дузі відбуваються бойові дії в районі низки населених пунктів, починаючи від Білогорівки, яка трохи на півночі, вже ми її за межами екрану залишили, і особливо активно південніше біля Спірного, Веселого. Зокрема, в бік села Виїмка, якщо тут потягнути нашу лінію, то бачимо ціль росіян прорвати лінію оборони українську в районі Залізниці, яка йде на Виїмку, але не вдавалося тут їм просуватися. Бійці нашого окремого штурмового батальйону 8-го відбили тут атаки, знищивши 2 ворожі танки і 4 БМП за останній час, за останню добу. В цьому районі обстановка тут на доуточненні, оскільки росіяни і далі прагнуть тут атакувати і прориватися. Отже, тут район Берестового, Спірного, Веселого – це район активних бойових дій. І знищення цих 2 танків і 4 російських бойових броньованих машин піхоти – це якраз ознака того, що і тут намагаються вони тією ж тактикою, тим же підходом окупанти діяти, вриваючись такими бронегрупами до позицій українських військ, висаджуючи там з цих БМП-шок десант і зав'язуючи бої за позиції безпосередньо. От вдалося чи при відході, чи саме в момент наступу, зближення цієї бронегрупи знищити 6 одиниць ворожої техніки тут нашим військовим, але ця ділянка активна, дуже активна, тому будемо і далі з нею стежити. По Бахмуту відразу ж таки навіть бачимо із першого погляду, по карті все зрозуміло. Ворог сконцентрував свої зусилля наступальні на відрізку фронту від Богданівки до Кліщіївки. Переважно це є якраз на захід, північний захід від Бахмута і аж до Кліщіївки, яка на південь від Бахмута розташована, до висоти 215,7, де далі продовжується бої у цій точці на північ від Кліщіївки. А так, загалом ми бачимо тут чітко 5 таких ділянок, точок спроб проривати українську оборону. Біля Богданівки 2 такі є ділянки, залізниця і безпосередньо дорога з Часового Яру на Хромове. От ці 2 стрілки якраз вказують на конкретні ділянки, які я назвав. Отже, тут ворог намагається просунутися в бік Богданівки і між Хромовим і Богданівкою. Ясно, що ціль – це Часів Яр. Це якомога ближче підійти до Часів Яру. Ми про це і вчора з вами говорили. Так само, як описують цю ситуацію і наші оглядачі, і з боку ворога, що пишуть про Бахмут. Почитаємо. Отже, тривають бої на ділянці залізниці на південний схід від Богданівки. В районі автодрому Бахмутський шлях продовжуються бої. Це якраз район Хромового. На схід від колишнього аеродрому Артемівський. І на північ від Кліщіївки за висотку 215,7 та укріпрайон. Противник на всіх цих ділянках посилює тиск із кількістю піхоти російської. Тобто підтягують все більше резервів, штурмових груп, намагаючись досягти тут успіху
успіху вийти на якісь нові рубежі якомога ближче до Часового Яру. Росіяни пишуть про те, що в них є серйозні тактичні успіхи біля Бахмуту, але згадують при цьому Курдюмівку, яка розташована значно південніше. Вона і від Кліщіївки розташована по прямій за 6-7 кілометрів на південь. Тут, як ми знаємо, українські військові перетнули були канал Сіверський Донець-Донбас і проводили наступальні дії в районі Курдюмівки. В Андріївці вдалося досягти успіху звільнити Андріївку і вийти там, відтіснити ворога за залізницю. От Курдюмівка весь цей час залишалася під окупацією, і ясно, що це теж знищене село абсолютно. Трохи більше воно, ніж Андріївка, навіть значно більше. Однак люди там не живуть, це поле бою фактично. І тут пишуть самі росіяни про те, що вдалося їм тут провести контратаку і повернути ряд раніше втрачених позицій біля Курдюмівки, але не уточнюють, які саме це позиції. І ми теж не будемо тут гадати, в якому районі вони розташовані біля Курдюмівки. Зрештою, поки що, крім цієї інформації з ворожих пабліків, саме в Ургонзо, підтвердження особливого того, що це дійсно відбулося, немає. Але бої біля Курдюмівки, очевидно, теж точаться. Так само росіяни пишуть, що українським військам довелося покинути ряд позицій і на північ від Кліщіївки, от біля цієї висоти 215,7. Ми це фіксували в попередні декілька днів, не за вчорашню добу, а за, скажімо так, ще раніше, 16-17 число, коли карта змінювалася у цьому районі. І справді тут ми бачимо, що по дорозі, яка огинає цю висоту і заходить в Кліщіївку, тут таким зигзагом йде дорога, як ви можете бачити, росіяни просунулися кілька днів тому якраз у цьому напрямку. Відповідно, справді деякі успіхи в них там були. Може, якраз російські телеграм-канали про це просування і говорять. Стосовно Богданівки, Хромового, ми вже сказали достатньо. Тут нічого нового з цих джерел, так би мовити, ми не почерпнемо. Далі рухаємося до Авдіївки безпосередньо. І що у нас тут відбувається? Відбувається той же натиск ворога від Красногорівки в бік Степового і Бердичів, де у нас щонайменше 7 ділянок фронту дуже активних, 7 спроб концентрувати ворожі удари, прориви, штурми, як від північного напрямку в бік Кераміка Новокалинового, так і вздовж колії, яка проходить на північний схід від Степового і Бердичів. Так і є декілька у нас на південь напрямків ворожого штурму в бік Коксохіму, зокрема, коксохімічного заводу. Всюди ми фіксуємо з певною надією та оптимізмом, що просування ворога не було зафіксовано за декілька останніх днів. Тобто ця шалена третя хвиля ворожих атак на Авдіївку особливого результату тут не дала. А це основне місце концентрації ворожих зусиль. Саме тут, біля Степового і Коксохімічного, вони прагнуть українську оборону прорвати, росіяни, аби перервати логістику і постачання на Авдіївку. Нічого їм не вдається зробити, а втрати несуть росіяни колосальні. Тут так само в районі промзони фактично нічого ми суттєвого не бачимо по карті. Тут відбуваються бої, активні бої, спроби росіян тиснути на південні околиці Авдіївки, тут садибна забудова, але з Промки вони так і не вийшли. Фактично Промку окупували, зайшли на кілька крайніх вулиць і там відбувається вже зіткнення. Вже декілька днів відбувається, тобто може навіть днів 5-6, а то й тиждень, якихось суттєво новин звідси просувань немає. Водночас посилили вони свій тиск якраз із півдня. І тут є декілька ділянок від Водяного, в бік Сєвєрного і Опитного, де і від Опитного, так само Опитне наш окуповане переважно. Отже, тут 3 ділянки, які теж чітко читаються, де намагаються ближче до Авдіївки, до Сєвєрного окупанти підібратися. Ну і відповідно ці ділянки, в принципі, конфігурацію свою змінили теж декілька днів тому. Певні просування були, зокрема, в районі Опитного, але це кількасот метрів і, знову ж таки, проривом це не назвати.
назвеш. От така ситуація по Авдіївці, тобто попри всі накази Авдіївку окупувати чи то до 14 числа, чи то до Нового року, ці плани ворога не здійснені і віримо, що і не здійсненні. Стосовно Невельського поруч, тут так само відбуваються дуже активні бої. Бачимо теж значну кількість напрямків, де ворог штурмує. На схід від Невельського, цю зелену зону, яка була раніше відвойована. І це теж частина фактично Авдіївської операції. Тут намагаються росіяни прорватися. І далі спокійніше не стає, що називається по карті. У нас є Старомихайлівка, є Мар'їнка, де продовжуються ворожі штурми у Мар'їнці. Росіяни стверджують, що зайняли вже позиції західніше Мар'їнки. Ну і ми бачимо, що сіра зона тут уже от по цій річці Осикова простяглася далі справді на захід на певну дистанцію. От вона займає тут більше кілометра. Напевно, мають на увазі російські пабліки, їхні воєнкори, що це і є успіх, що на захід від Мар'їнки їм вдалося просунутися в бік Георгіївки. Ну і далі ворог продовжує свій тиск на південь від Мар'їнки в бік Побєди. Задум цей руху, власне, від Мар'їнки в бік Вугледара, він зрозумілий, і ми його коментували вчора. І саму Новомихайлівку, яка тут є дуже важливим таким теж ключовим пунктом оборони, теж ворог атакує і, на жаль, має тут просування. В Новомихайлівці дуже складна ситуація наших оборонців, ми теж про неї говорили дуже в деталях у вчорашньому огляді, і фіксуємо тут просування ворога з південного сходу по іншій дорозі. Отже, вчора було зафіксовано просування окупантів чітко з півдня, в районі Цвинтаря і промзони в бік Новомихайлівки. Бачимо, як виглядали зміни по карті. Тобто впритул підійшли і зайшли на крайні вулиці з півдня Новомихайлівки окупанти. Там бої тривають. Тепер уже і просування відбулося по іншій дорозі, вулиці, яка з південного сходу заходить у Новомихайлівку, і теж на околиці села зайшли тут окупанти. Пам'ятаємо, що було кілька відео було з Новомихайлівки, на яких наші військові розбивали ворожі бронеколони, але, очевидно, цей тиск на село настільки був шалений, що от вдалося росіянам впритул до Новомихайлівки підібратися. Так виглядає, що з часом доведеться вийти з цього села і зайняти позиції оборонні вже поруч. Парасковіївка, Костянтинівка, наступні села будуть лінією оборони, оскільки тут ми бачимо, що по периметру доводиться оборонятися, і це вже таке враження, що формується якесь оперативне. Чи то напівоточення, оточенням це не назвеш, тут є всі можливості відійти, є дороги з Новомихайлівки, але загроза вона і з півночі, і зі сходу, і з півдня, з трьох напрямків вже тут нависає над цим селом, на превеликий жаль. Отже, пишуть, власне, оглядачі про те, що росіянам вдалося просунутися на ділянці завширшки майже 2 кілометри, кілометр 750 метрів, на глибину 780 метрів. В напрямку вулиці Тимірязєва відбуваються штурмові дії у Новомихайлівці. Ось така тут ситуація. Далі перейдемо вже до південної ділянки фронту. Фактично південніше Мар'їнки все можна назвати півднем, глобально кажучи, так. Але перш ніж оглянемо, наприклад, ситуацію біля Токмака, то послухаємо, що там Шойгу Путіну розповідав. Розповідав він абсолютні небелиці, зокрема про те, що там 98% поранених видужує в російській армії, і успіхи на фронті шалені, і зростає кількість, відповідно, і бронетехніки, яку Росія виготовляє, боєприпасів, контрактників, всього, власне, кількість зростає. І російська армія тепер найбоєздатніша армія у світі, оскільки, якщо то кажуть, приобрела безцінний опит, так? Тобто досвіду набралася на полях бою в Україні. Можемо послухати, як це звучало від Шойгу, а потім прокоментуємо. В целом опыт спецоперации показал, что вооруженные силы Российской Федерации способны адекватно и оперативно реагировать на действия любого современного противника. Боевой опыт получили 650 тысяч военнослужащих. На сегодня российская армия является самой подготовленной и боеспособной в мире, имеющей передовое вооружение, проверенное в боевых условиях.
Передове озброєння в бойових умовах перевірене ми бачили, яке там у хід іде, в принципі, все, що є під рукою, в тому числі танки Т-55 чи Т-64, які не назвеш передовим і сучасним озброєнням. Є якась кількість і передового озброєння в росіян, тут ми кривити душею не будемо, але воно точно, як то кажуть, не превалює. В кількості воно не є більшою частиною інструментів і засобів, які використовує російська армія на фронті. Там багато і застарілої зброї, скажімо так. Стосовно досвіду, то цей досвід російської армії переважно негативний. По-перше, втрати колосальні, величезні втрати, більше 300 тисяч, як український Генштаб пише, вбитими. Західні спецслужби розвідки кажуть, що вбитими і пораненими більше 300 тисяч у російської армії. Це безповоротні втрати. Шойгу вважає, що нічого такого не відбувається, що в них 98% поранених виписуються з одужанням із госпіталів, що не так, оскільки надзвичайно багато скарг від самих російських окупантів про те, що не надається вчасно перша допомога невідкладна. Перша ця година, коли можна врятувати пораненому життя, її ефективно не використовують, і всі там умирають на полі бою. Це, зрештою, що далеко ходити. Ми ж купу відео бачили всіяні просто таки російськими тілами окупантів. Бачили, як корчаться там поранені, їх ніхто не забирає, не відтягує. Тому те, що говорить Шойгу, це абсолютна вигадка, брехня. І стосовно, власне кажучи, інших показників, які там звучали, то теж можна зробити свої висновки, оскільки розповідає він про те, що збільшено випуск танків у 5,6 разів і 1500 танків поставлено за цей рік, що теж фахівцями ставиться під сумнів, кажуть, що там максимум до 1000 танків, хоча російський оборонпром приблизно 1000 танків зараз може випускати або розконсервовувати і дотягувати, але в наступні роки цей показник буде падати, і є аргументи, чому так. В Шойгу, власне кажучи, тут коефіцієнти просто вражаючі. Безпілотників 16, майже в 17 разів наростили розробку, і створення, виготовлення артилерійських боєприпасів 17,5 раз. Інвестують росіяни в війну, це зрозуміло. На наступний рік там закладено великі кошти, і потім Путін цим звітує, що це, мовляв, і є ріст економіки, ВВП, хоча це все виробництво на війну. Це безповоротні витрати, насправді, які в економіку потім не повернуться. Все це буде спалено і знищено на фронтах. Але загалом весь цей звіт Шойгу, коли він говорить про неймовірну кількість тих, хто видужує, про невеличкі втрати з їхнього боку і шалені втрати з українського боку, про те, що чисельність контрактників будуть доводити до 745 тисяч осіб. Зараз Путін каже, що взагалі в них контингент 617 тисяч. Так, це не лише контрактники, це і мобілізовані, які вже стогнуть, що хочуть додому давно, і там інші типи, скажімо так, завербованих російською армією. Їх теж змушують підписувати контракти, я маю на увазі ув'язнених, за злочини, які формують Шторм З та інші підрозділи. Але хочуть ще збільшити до 745 тисяч. І весь цей звіт нагадує рядки із п'єси «Гамлет», авторства не Шекспіра, а Леся Подерев'янського. Є такий сатиричний український письменник, художник, взагалі, митець, і він там, є там такий монолог, власне, про те, що престиж крепчає, мощно возростає процент жиров у маслі і так далі. І оце якраз інтонації Шойгу. Це те, що він намагався Путіну розповісти. Путін був не проти і з великою радістю все це слухав. Стосовно української мобілізації, у нас вчора теж прозвучали числа, цифри від президента Зеленського під час прес-конференції підсумкової річної. І ми можемо теж зараз послухати цей фрагмент, там де мова про 500 тисяч нібито нових мобілізованих, які потрібні українській армії, військовослужбовців, які мають замінити, докомплектувати наші війська на передовій. І для цього всього потрібно якусь колосальну суму коштів витратити, аби цих людей мобілізувати, вдягнути, навчити, виплачувати їм, відповідно, згідно із контрактом і умовами
умовами несення служби усі необхідні зарплату і інші премії, що називається бонуси. Це все президент оцінив у 500 мільярдів гривень. Можемо послухати теж оцей фрагмент, як Зеленський говорить про мобілізацію, ну і далі повернемось до огляду карти. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? Ну, ось так ставить питання президент, що коштів треба багато, але водночас він нібито розуміє, що і ротацію треба проводити і давати відпочивати тим, хто на передовій, хто вже тривалий час несе свою службу у складних умовах, а зараз взимку особливо тяжко перебувати у полях, що називається, і на передовій. Тому розмова ця ідея, її охарактеризував президент як чутливу і непросту, але очевидно, що якісь рішення будуть приймати. По-перше, мобілізація ніколи не припинялася. Вона триває, як ми знаємо. І, відповідно, чи потрібно її робити інтенсивнішою, це вже рішення, яке будуть приймати на початку наступного року. З того, що ми почули також від президента на цій прес-конференції, це те, що не буде мобілізації жінок, що Зеленський не підпише такого законопроекту, що, напевно, що можливе, і я так думаю, що відбудеться зниження віку мобілізованих до 25 років з 27, хоча і зараз є у нас випадки, скажімо так, коли мобілізовують молодших 27 років, але це відбувається, так мовити, не зовсім законно, хіба люди самі підписують документи вже в процесі мобілізації. Зараз вже готується законопроект, чи навіть він вже є навіть, просто не підписаний президентом, про зниження віку до 25 років. І, напевно, на цей крок таки підуть, але не зараз, а вже у 24-му році. Отака ситуація. Якщо повертатися до звіту Шойгу, бо, бачите, всі підбивають підсумки, і вороги, і наша українська влада, і військове керівництво стосовно року, то Шойгу ж заявив, що цілі СВО треба виконати, що на шляху до в нього виконання російська армія, але ми то розуміємо, що за цей рік росіянам мало чого вдалося досягнути. Ми не будемо говорити, що український наступ чи контрнаступ був надзвичайно успішний, але те, що ставила Росія перед собою, а вони ж ведуть загарбницьку війну, так? Це вихід хоча б на лінії адміністративних меж Донецької і Луганської областей, і це не було виконано. Більше того, далі за Бахмут, після грандіозної битви за Бахмут, на початку року до Часового Яру не дійшли росіяни, а це 5-7 кілометрів. Про що можна говорити далі? Авдіївка. Більше 2 місяців триває грандіозна битва з колосальними російськими втратами і задіяними резервами. Авдіївка не оточена, тримається українська оборона. Ну і таких прикладів багато можна наводити. Тобто, насправді, те, що і Зеленський говорив під час прес-конференції, що Росія перемог не має у цій війні. Давайте ми дійсно будемо звертати на це увагу, а не на негативі, так би мовити. Ми обов'язково отримаємо допомогу від західних партнерів на початку наступного року, і ця війна ще може не зовсім розвернутися, не то, що може, вона точно зміниться, і сценарій, характер ще буде змінюватися.
Стосовно Роботиного, перейдемо вже безпосередньо до карти, то скажу, що тут у нас відбуваються наступні процеси. Ворог тисне з двох флангів на цей плацдарм біля Роботиного. Це, зокрема, район на північ від Вербового, вздовж траси Новопокровка-Новофедорівка, з іншого боку Новоданилівка, Мала Токмачка. І намагаються вони у цьому випадку взяти тут важливі позиції, висоти північніше Вербового. Якщо їм вдасться, то зайти в тил українським підрозділам, розташованих у Роботиному і південніше, в районі Вербового. Це спроба тут створити якісь проблеми таким відрізанням, оточенням, заходом в тил із флангу. Цей намір читається, я впевнений, що наші військові тут працюють над тим, аби цього не сталося. Інша спроба ворога тут щось змінити, тактичне положення, це вона відбувається безпосередньо біля самого Роботиного, від Новопрокопівки і західніше Роботиного. Теж російські військові, російські окупанти тут намагаються атакувати, тиснути. В той же час продовжується тиск на російську владу психологічний з боку дружин мобілізованих. І це процес, як то кажуть, із двостороннім рухом, тому що дружини російських мобілізованих почали публікувати на своїх телеграм-каналах, там є такий у них рух і спільнота «Путь домой», який навіть телеграм позначив як фейк, бачите, згори, під тиском, очевидно, Кремля. Павел Дуров, власник телеграму, пішов на такі поступки, вони блокують мало не повністю цей канал, але він все ще існує. І написано тут наступне, що російська влада через ФСБ зараз здійснює тиск вже безпосередньо на самих мобилизованных. К мужчинам наших активных участниц уже систематично начали приходить гости из ФСБ. Как вы думаете, что они с ними делают? А вот сейчас проясним. І розказують далі, що викликають на допити, забирають телефони без повернення, активно вивчають інформацію про дружин, колупаються в цих телефонах і погрожують. Мовляв, запиши відео, що в тебе тут все гаразд, або ми тебе відправимо в штурм без зворотнього квитка, або ж вимагають передати дружині, аби та, так мовити, замовкла і не виходила. Одна подібні акції, які ми бачимо зараз на екрані. От в таких білих хустинах виходять ці дружини мобілізованих із закликами повернути їхніх чоловіків додому, оскільки вони більше року перебувають уже на передовій, на території окупованій, території України, близько до фронту, ну і беруть участь у бойових діях безпосередньо. Мовляв, ми на таке не підписувалися, що називається. Ну, по-перше, ці мобілізовані справді не підписували контракти, їх силоміць мобілізували, ну або вони були недостатньо розумні, щоб втекти від мобілізації, вирішили, що їх не відправлять на фронт, повірили чомусь тій російській пропаганді чи словам Путіна. Їм же ж там обіцяли, що вони будуть на 3-й, 5-й, 18-й лінії оборони, а їх кинули, звичайно, в саме пекло і на передову, і відповідно вони там гинули в різних ситуаціях і під час штурмів, і під час прильотів по місцях дислокації і так далі. Ну, ті, які з них вижили, дуже вже просяться додому, і от їхні дружини виходять на такі акції. Путіна це дратує. Не бачимо, що підіслали ФСБшників, аби ті тиснули. Це до слів Шойгу про те, що все прекрасно, росте кількість російської армії, нема незадоволених, всі щасливо кують перемогу разом і крокують, так би мовити, шагом марш. Це не так. Як ми бачимо, є різні, так би мовити, нюанси, але вони поки що недостатньо сильні, аби впливати на перебіг подій. Просто викликають певне хвилювання, тривогу і застереження в оточенні цієї гебні російської, так в оточенні Путіна. Далі, власне, про Кринки також поговоримо, про лівий берег і про Херсон. Про лівий берег зараз декілька слів скажемо, що там відбувається по самому Херсону. Обстрілювали, прилітало доволі сильно минулої ночі, минулого вечора. Загалом за добу по Херсону ворог випустив 36 снарядів, як повідомляє місцева ОВА. І бачимо кадри від рятувальників. Гасять наслідки цих ударів, прильотів. На жаль, є і постраждалі люди. Через ці обстріли 16 людей були поранені, із них 4 дітей. Сподіваємося, що не у важкому стані. Загалом також над деокупованою частиною Херсонщини було
збито 6 шахедів минулої ночі, і загалом 18 з 19 шахедів по всій Україні було ліквідовано. А в що влучили по Херсону? Це дитсадок, дошкільний навчальний заклад, медична установа, поштове відділення, човнова станція в Херсоні. Ну, тобто, казаться далі окупанти, обстрілюють Херсон, намагаються якось компенсувати свої невдачі на лівому березі хоча б у такий спосіб. На самому лівому березі 8 штурмів і атак ворога було відбито за минулу добу. Про це наш Генштаб повідомляє. Тобто продовжують штурмувати, продовжують пробувати взяти під контроль лівий берег, цю зону біля Кринок, південніше біля Піщаного і Пойми. Окупанти, хоча Путін, як ми пам'ятаємо, розповідав всім навколо, що він вважає, що не треба там штурмувати, а треба, власне, затягувати українців на лівий берег якомога довше, адже це невигідне становище нібито для наших військ. Бачимо, що в реальності воно все виглядає трохи інакше, або й зовсім інакше. Ну і стосовно, власне, нашого командування, ще декілька слів про президентську прес-конференцію. Питали в контексті підсумків цього року про стосунки Зеленського із Залужним, президента із головнокомандувачем, чи верховного головнокомандувача, просто з головнокомандувачем. І прокоментував президент Зеленський цю ситуацію. Ми пам'ятаємо, що багато було інсинуацій, домислів, припущень, наскільки існує цей конфлікт між Зеленським і Залужним. І дослівно відповідь була така, що в нас робочі стосунки, мовляв, не треба підігрівати цю тему. Ну, але тему підігрівають, зокрема, і депутати від президентської партії, як ми знаємо. Безугла пише постійно дописи, Арахамія дає коментарі з цього приводу. Ну, послухаємо пряму мову президента, щоб розібратися, що він думає. А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою, як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який оперативним командуванням займався. Бачимо, дещо роздратовано відповідає президент на це питання. Каже, для чого підігрівати, робочі в мене стосунки. Ну, такі інтонації проскакують. Зрозуміло, що певна напруга є. Ну, ідеалічними ці стосунки, гармонійними аж ніяк не назвеш, скажімо так. Робочі то й робочі. Ми ж то нічого проти не маємо, але у цій відповіді так само прозвучало про те, що є певні питання до Генштабу, і не лише до Залужного, але й до генерала Тарнавського, який оперативним командуванням саме на Запорізькому напрямку здійснював і досі командує групуванням військ Таврія, яке веде бойові дії від Запорізької області, навіть очевидно, від Херсонської, аж до Авдіївки. І, відповідно, Тарнавський на місці, Залужний на місці. Ми сподіваємося, що усім сторонам, так мовити, цього конфлікту вистачить здорового глузду не, так би мовити, нагнітати цю ситуацію, оскільки попереду дуже багато викликів і завдань. Але, відповідь це президента багато про що говорить. Проблеми є там і такі доволі, скажімо так, задавнені проблеми. До Криму рухаємося. Там з'явилося таке цікаве відео на узбережжі Криму, де поруч із Севастополем викинуло український дрон «Бобер». Його уламки на берег. І от місцеві мешканці це зняли. І якраз про важливість дронів в цій війні зараз ще декілька слів скажемо. Можемо відео спочатку подивитися. Пляж Любимовка. Найден вот такой аппарат. Ну, такий апарат знайшли. Це дрон «Бобер», і це далекобійний, що називається, дрон. Декілька таких нальотів дронів було зафіксовано за останні тижні в районі Кримського півострова, причому це були масові удари, і, очевидно, це один з тих дронів, який в ціль не влучив, чи був збитий, чи впав у море, і його потім викинуло. І власне, його і зустріли, так мовити, на узбережжі місцеві мешканці. Вчора про дрони теж
президента запитували. Пам'ятаємо, Сергій Стерненко дуже нагадував журналістам, аби питання про FPV-дрони і їхню важливість на фронті озвучили під час прес-конференції. І те, що ми почули від Зеленського, звучало так, що наступного року Україна виробить 1 мільйон дронів. Не уточнив президент, якої модифікації дрони, що саме за дрони, але ствердив, що нарощуємо ми виробництво дронів, системна робота в цьому напрямку ведеться, і увага до важливості FPV-дронів і інших ударних, розвідувальних, вона з боку держави є. Зрештою, тут сумніву немає, що така робота ведеться. Однак, стосовно структурних змін у підрозділах, коли пропонується фактично в кожній роті створити підрозділ якраз ударних БПЛА, FPV-дронів, то це важче здійснити. І президент говорив про радянську бюрократію в нашій армії, що все дуже повільно рухається, і його це не задовільняє. Це, знову ж таки, камінь у бік, очевидно, Залужного, це зрозуміло, але тут питання не в персоналіях, а в тому, що дійсно деякі процеси в нашій армії, вони справді забюрократизовані і йдуть таким інерційним спадком ще від старих отих радянських часів. Нічого особливо в цьому сенсі не мінялося багато років. Ну от і Зеленський сказав, що йому не подобається цей бюрократичний радянський процес. Далі цитую. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту, то було дуже гучно на ставці. Але не може бути таких пауз. Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Але ми це поборемо, будуть отримувати наші бригади, вітчизняні дрони. Щодо виробництва, 1 мільйон дронів з наступного року ми виробимо. Тобто був якийсь скандал, інцидент, коли лежали на складах тисячі дронів, а на передову їх чомусь не відправляли. Так ніхто не міг рішення прийняти, не могли крайнього знайти, так мовити, чи відповідального знайти. Ну, от такі процеси час від часу трапляються, а в той же час ці дрони вкрай необхідні для того, щоб стримувати ворожі наступи, штурми і прориви на передовій. Що ж, з оптимізмом дивимося в майбутнє. Сподіваємося, що справді ті проблеми, які були проартикульовані, озвучені, їх будуть вирішувати, а не просто про них говорити. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу. Нагадую про лайки і коментарі під нашими оглядами. Це надзвичайно важливо, як і підписка на канал. І сподіваюся побачити вас уже завтра у новому огляді карти бойових дій.